малого середнього підприємництва, яка є основою подальшого розвитку нашої промисловості, переробної, сільськогосподарської. Тому сьогодні ці люди, які з'явилися на цьому заході, це основа, це наша надія в частині розвитку економічного розвитку нашої держави. Безумовно, підприємці зараз тримають свій стрій у цей складний час для нашої країни. І Полтавська обласна військова адміністрація спрямовує багато зусиль і буде продовжувати спрямовувати на підтримку саме крафтових виробників. Для нас це дуже важливо.